Мова. Коли ми проводимо оптимізацію, точніше децентралізацію, то ми повинні розуміти просту річ, що фінансування буде йти на територіальні одиниці. Планується, що це буде громада. Це фінансування повинно бути розподілено таким чином. Ось у нас, скажімо, в громаді буде 5 тисяч дітей, і за цих 5 тисяч дітей ми відповідаємо. Ми повинні розуміти це, що сьогоднішня освіта – це не просто школа. Ми повинні у громаді відповідально забезпечити всебічний розвиток наших дітей, створити для них рівні можливості. Я завжди кажу наступним чином. Якщо дитина народилася в Києві і в Гощі, того, чи в Курзванах, чи ще в якомусь іншому селі, вони, ці діти, які народилися у нас, вони повинні мати, ми зобов'язані, дорослі, створити для них такі умови, щоб вони були принаймні співставні з тими умовами, які є в будь-якому населеному пункті нашої держави. Якщо ми, дорослі, цього не робимо, що це означає? Що ми наперед упосліджуємо наших дітей. Тому те, що має бути в громаді, повинно бути розраховано не лише на звичайну школу, а це повинно бути і спорт, і мистецтво, і висока освіта. Тобто ціла мережа закладів. І коли ми про це будемо думати, то тоді я глибоко переконаний, ми дамо майбутнє цим дітям і будемо відповідальними.